5 березня Славутицьку міську раду очолив новий мер Єва Шнайдер. Новоспечений міський голова в свій перший робочий день відвідала вільний молодіжний простір, центр соціальних служб, третю школу та ЦНАП. Зокрема, у вільному молодіжному просторі начальник сектору молодіжної політики Уляна Ерастова познайомила нового міського голову з історією створення зони відпочинку в загальнобібліотечному центрі. Заходами, які тут проводяться, а також долучила Єву Володимирівну до сторінок вільного молодіжного простору у соціальних мережах. Випадково до зали вільного простору завітала директор Центру соціальних служб Алла Божок. І, не витрачаючи часу дарма, запросила пані мера до приміщень їх центру, де розказала про роботу, що проводиться працівниками їх служб, а також про сім'ї та дітей, з якими вони працюють. Зробила коротеньку екскурсію кабінетами соціальних служб та познайомила з колективом. Під час екскурсії у вільному молодіжному просторі Єва Володимирівна відмітила для себе, що було б непогано мати такий вільний простір в кожній зі шкіл, аби школярі на перервах мали змогу спілкуватися саме на території подібної лаунж-зони. Розпочала новий мер зі стін рідної третьої школи, куди направилася з робочим візитом. Новину про нового мера педагоги та учні сприйняли дещо з гумором. А даремно, бо всі розпорядження міського голови Єви Шнайдер, підписані в цей день, мають повну силу і будуть підписані Юрієм Фомічевим. Повертаючись до візиту в третю школу, зазначимо, що заступник директора Наталія Кукушкіна провела екскурсію по школі, новий мер завітала на уроки до різних вчителів, де поцікавилася думкою педагогів щодо створення спортивного гуртку для них, де після важкого робочого дня на вчителів би чекала фізична культура. Ідею щодо занять спортом педагоги сприйняли позитивно. Окрім цього, під час екскурсії обговорили і інші нагальні проблеми, які хотілося би вирішити. Єва пообіцяла посприяти у вирішенні всіх питань, а окрім того, підписала перше розпорядження про створення зони вільного молодіжного простору для учнів третьої школи. Ми ж поцікавилися про перші враження дівчинки від робочого дня на посаді міського голови. Мені дуже подобається робота мера. В мене дуже багато нових емоцій, тому що я перший раз була у спілкомі, я перший раз ходила і питала вчителів, що їм треба, а що ні. Ну, щоб знати, тому що вчителі теж, вони можуть сумувати, і іноді в них теж нема настрою. І про них теж треба піклуватися, як про нас піклуються дорослі, так ми потрібні повинні спілкуватися про дорослих. Оцініть, будь ласка, от ви сьогодні інспектували вільний молодіжний простір, роботу третьої школи, соціальні служби. Як ви можете оцінити їх роботу? В них дуже гарна робота. Я вважаю, все правильно роблять і все гарно працює. Під час своєї інспекції чи знайшли ви якісь недоліки, можливо, в роботі тих чи інших служб? Ну, якщо чесно, то я нічого не знайшла такого поганого. Я вважаю, що все вони роблять правильно і вони роблять все для дітей. Ми бачили, що ви підписали одне з рішень. Про що саме воно свідчить? Про що це? Воно свідчить про те, що я згодна робити якісь нові штучки і всякі релаксові штучки для нашої третьої школи і взагалі, щоб все було добре. Як на вашу думку, взагалі посада бути міським головою, це відповідально чи просто? Так, це дуже відповідально, тому що якщо мер не буде до цього серйозно ставитися, то може все місто піти у погану сторону. Розкажіть, будь ласка, ще таке. От сьогодні ви дізналися про певні проблеми у вашій школі. Чи будуть відповідні рішення щодо вирішення цих питань? Звичайно, тому що я хочу, щоб третя школа у нас була найкраща, і діти завжди раділи і не хотіли тікати зі школи, тому що буває таке, що тут погано, я не хочу, а так хоча деякі не хочуть вчитися, але вони можуть тут релаксувати. На обід міський голова Єва Шнайдер поїхала до їдальні виконкому. А після обіду Єва Володимирівна продовжила роботу і завітала до Центру надання адміністративних послуг, де, зізнається, була вперше. Директор ЦНАП Тетяна Рилова ознайомила міського голову з роботою їх колективу, переліком послуг та провела невеличку екскурсію приміщеннями.
Протягом робочого дня Єву Володимирівну супроводжували Уляна Ерастова та секретар міської ради Володимир Борисов, якому в цей день випала роль водія міського голови. І одразу із центру надання адміністративних послуг вони направилися до виконкому, де новоспечений міський голова і продовжила свій робочий день.